Учні відпочивають, вчителі грають. Турнір з волейболу серед педагогів присвячений Володимиру Ковтуну. Останній був вчителем фізкультури у першій школі Рівного. Тому природньо, що змагання відбувається саме в цьому навчальному закладі. Закономірно і те, що постійним учасником змагань є команда господарів. Серед її гравців і ось ця молода жінка. Вона працює вчителем початкових класів, бо дуже любить малечу. Та не менше захоплюється волейболом. Вона прив'язалась до гри так, що кожного вихідного витрачає на неї по 2 години вільного часу. Хоча на початках сумнівалась, чи це їй потрібно. Були хвилювання, великі хвилювання, була невпевненість, але зараз вже більше 10 років я граю в волейбол, мені це подобається, це додає оптимізму, ось і в роботі навіть, і в повсякденному житті. Крім пані Наталі, у цій команді є вчитель інформатики та лаборант. Решта – фізкультурники. Загалом 6 педагогів. Поряд з жінками виходять під сітку і чоловіки. До перемоги їх стимулює престиж рідної школи. Ми представляємо нашу школу і нам дуже хочеться, щоб наша школа перемагала. Колектив в школі дружний, вчителі фізкультури дружні і ми завжди прагнемо до перемоги. У цих змаганнях беруть участь більшість шкіл Рівного. Найстаршому педагогу, який виступає на волейбольному майданчику, майже 70. Та все ж переважає тут молодь. Коли приходять молоді спеціалісти, вчителі, які лише закінчили вищі навчальні заклади, вони дійсно додають енергії цим змаганням, а вчителям, які вже працюють багато, певно, кількість років в школі, їм треба, звичайно, тягнутися, дивитися на молодих. Це приклад для дітей, щоб вони займалися. І це дає свої результати, адже серед груп підтримки в спортивному залі чимало школярів. Я прийшов болівати за свою школу, мою улюблену першу школу. Мені дуже подобаються ці ігри, дуже так захопливо і драйв такий сильний. У підсумку переможцем цьогорічного турніру стала команда НВК номер 26. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».